тачкою. Таксі? Таксі мені дали. Їхав, я казала, що, ну, такого-то дядька нема. Нема такого Гортмана? Так. Да. Способний на все. Способний на все. Розібрався, договорився по-українськи, все, так. Да. Так. Да. Ні, по-русски він говорить. Може, мова хата ніхто не живе, так? Да? Я по-русски лучше, ніж мову розбираю. Ніхто не живе, так? Да? По-русски розумієте? Я русську мову вчила. Ага. То ви його розумієте, так? Да? Я розумію русську мову, як я з ним по-русски говорю. З Гортманом по-русски? Так. Да. Всі нас говорять. У вас тут такі понімаючі. Так. Да. Ну, у вас же тут до Білорусі недалеко, так? Да? Так, далеко. Далеко? Ні, недалеко вже так. Діти недалеко. Так, Володя, тут така, щоб ти десь тебе роздернувся. Я покажу до Білорусі. Треба, щоб не заїхали в болото, так? Так, тут вставай, вставай, вставай туди, бо там не виїдеш. Та хороший. Бо там не спустися, подивися я. Це наш луг. Ага. Бачиш вербі, Толя? Так. Ну. Оце дорожка такого, вербі. І бачиш церкву, отака дорога, no. І сюди дорожка, де оні, де гуси, да. Ото церква, і як він заїхав туди. А сюди до тих верб? До тих верб, і на паром, ото ж там паром. Паром де? Отам, тим там, місці. Там де та церква? Ото де церква. Там якась жінка жила, що ми ходили, пророчествувала. Вона там живе? Люба, живе. На дівчина. А дивися, це вода, це у нас вода так близько. Розкажу тобі. Розлилася вода. Учора. У мене є 9 гусеняток. Я жену гуси. Mm-hmm. І як я дивлюся, коло річки щось пліве. Отут недалеко. Гадюка? Ні, думаю, я думаю, що таке пліве. Як я дивлюся, голову виставила, отакий штупак, бачиш? Mm-hmm. Щука? Щука така пліве. Я за тою, я як стояла в тому, думаю, зловлю її. Як я її зловлю, телефон лежав в цій стороні. А тут яка держалася одною рукою і київ в руках. Яке її ловить, зловила його, і я зразу правою стороною падаю в воду. То вчора все й бук, і все те люди йдуть, така Ганя зловила щупака. І несу. А він ще від мене висказався. І ще раз. Ой-ой. Я думаю, ще раз ще є за їм. Єлі-єлі що схватила і принесла таке до гад. Денесу, а люди ще так сміються, каже, Ганя Савчик, вас ловила ще пока. Дима, ще знайду кого. Розкажи, якого зловила. А телефона не намочили? Ні, я правою стороною падала. То Ганя. То ви спєц. Та дивися. Оце луг. Все літом він цвіте. А тут можна велосипедом проїхати через ту річку? Де? Да. Ні, то ж ця річка, отут мосток є. А там є? А мосток? Там далі вода розлилася. Не можна, не можна. А то ми як? Ми тоді кіньми доїхали туди, так? Да? А то ми кіньми їхали. Ми не тою стороною їхали. Ми їхали тією стороною, бачиш, оті верби за тимо. Геть кругом ми ще з молитвеним домом їхав. Геть. Отак отуда. А машиною туди не доїдеш, так? Да? Треба пішком іти. Mm-mm.